Всім привіт! Я Артем Сахацький. Це для тих, хто перший раз зайшов на канал. А це моя донька. Сьогодні що робимо? Дружина збирається йти гуляти. А я хто? Старша донька. А, це моя дружина. Олена. О, поясніть, будь ласка. Альона каже, що вона Альона, але в паспорті записана Олена. Це як? Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо. І що? Виходимо, їдемо, вас на площадь, а я поїду, покажу взагалі, що ми там робимо на магазині. Получили разом. Їдемо і думаємо на рахунок нових бізнес-ідей, що таке відкрити. Говори думкою. Так, тому що ви зрозумієте, да? Бізнес з іграшками зараз поки взагалі ніяк. Тому думаємо, що його робити. Поки ідей немає, можливо, ви напишіть, поділіться успіхом. І, коротше, що вам сказати? Але будемо поки працювати в ніші іграшок, будемо рухатись туди. Тому що вже багато роботи зроблено повністю. Ми і, не знаю, ну, все, що можна, ми робимо. Тому якось так. Зараз заберу свої бутси, які я віддав на ремонт. І буду їхати вже на магазин. Там вже чекає мене Даша. Поїхали. До речі, ми в команду шукаємо тіктокерів, які будуть приходити знімати нам відео з іграшками, давати якісь нові ідеї. Це хотілося б, щоб це були тинейджери. Ми там би купували різні парики яскраві. І вони розбили, і вони також би робили прямі ефіри в TikTok. Це дуже важливо. Також ще треба люди, які знають, що таке нейросеть і вміють робити відео за допомогою нейросетів, але дуже-дуже якісні. Наприклад, я вам, якщо ви шарите, реально толкові і дуже сильно шарите, напишіть, я вам скажу, що треба зробити, а ви зробіть. І якось так, будемо лізти тільки вперед і робити дуже класний магазин, щоб попасти, ну хоча б в топ-10 в Україні. Звісно, я вже зрозумів, що це не так буде все просто, як я собі запланував. Думав раз, і ми вже там. А ні, і прийдеться трішки попрацювати. Тому рухаємось, працюємо, все робимо. Можливо, ви побачили, що в нашій структурі ще немає, що ми не робимо. Тому напишіть в коментарях. Дякую, дуже почитаю. Також два коментарі в попередніх відео були дуже корисними. Написали з приводу бізнесу. У людини був магазин дитячого одягу. Також було, є бізнес по деревообробці, якщо я не помиляюсь. І коли отак знаєш, про що люди кажуть, куди звернути увагу, якось простіше працювати. Але я хочу робити все так, як, наприклад, в Америці, в Японії, наприклад, якийсь ноу-хау. Тому давайте щось будемо думати, робити, а люди не вміють паркуватись. Я в шоці. Так, залітаю в магазин. Знайомлю вас з Дашою. Привіт! Коротше, продажі у нас поки сьогодні аж цілих нуль. Але ми не здаємось. Да, а ми не здаємось. Тому щось думаємо, робимо. Зараз йдемо знімати відео. Підемо знімати відео чи? Підемо, познімаємо відео. На самокати, на різні іграшки, рілси. Коли знімаєш більше відосів, більше йде продажу. Тому що люди бачать, що вони купують. А це саме головне. І головне – емоція. Добре знімати з дитинкою. Відразу хочу сказати, якщо ви будете відкривати бізнес, ну, можливо, ви це знали,
відразу робіть її, якщо це інтернет, обов'язково біля нової почти. Ось ви, ось нова почта, не треба бігати. І, до речі, ми взяли це приміщення як складське, щоб сюди люди не заходили, да? Просто точка видачі. Але розумієте, те, що в мене дитина, я навіть не додумався, що тут ступеньки і мамочкам як сюди коляску заїхати. Ми можемо винести іграшку, але це все одно не то пальто. Тому якось так, треба подумати, а потім робити. А в мене трохи, наоборот, працює система. Тому включаємось і... Що робити? Тільки вперед! Може, мішку візьме? Кого? Ні, ми мішку вже знімали. Так, вибираємо, що ми будемо брати для зйомок. Поки що взяли тільки машинку. Треба взяти хоча б ще цікі. Три іграшки. Хоча б три. Можна більше. Так, можливо цього робота? Так, так, так. Ми думаємо. Випишіть також, що ми можемо взяти. Так, можливо ще цю машинку. Так, обов'язково перед зйомочками треба зайти підкріпитись. А підкріпитись де? Правильно. Ви тебе сосісочку в тісті, це просто реально розрив топ. Зараз я вам покажу її поближче. Вона йде з майонезом і з кетчупом. Ось так виглядає. Давайте, давайте. Треба зі скориночкою брати. Давай, давай. Будеш цю скорку? А? Будеш цю скорку? Ні. Давай, візьму, я візьму, візьму тобі. Все, і ми йдемо знімати. Так, до зйомочки контенту ми готові. Сусідський сок на базі. Базука в руках. І все, ми залітаємо. Куди йдемо? Знімати будемо на Smart City. Забудовник артхаус. Зараз, хто не знає, покажу цей будиночок. Ось так виглядає Smart City. І ми не можемо розібратися, як працює цей пістолет. Коли отак, то він стріляє, а кнопка ця не працює. Що треба зробити? Не знаю. Будемо розбиратися. Так, а поки що дістаємо полянку. Ось так проходить день. І ось такий у нас камазик. Знімаємо огляд на базучку. Ось таку. Кладемо її. Тут різні засоби. Так, так, так. Це, напевно, десь сюди. Ого. А це сюди. Ось такий робочий процес. Нічого складного. Думаємо завдяки відео, щоб у нас збільшити продажі. Не знаю, що з цього вийде. Але пробуємо. Так, відзняли ми відео і зрозуміли те, що Артем, якщо ти бачиш, навіщо нам відеооператор, якщо ми можемо на телефон знімати. Реально дуже круті відоси. І можливо назвати такі випуски, скажімо так, міні-серіалу «Шлях до успіху», тільки це буде як шлях до 10 замовлень в день. До речі, у нас було замовлення по 22 в день. І 10 було стабільно, але потім в якийсь момент щось не пішло. Тому вертаємось на магазин, а я вже поїду, заберу свою дружину з дитиною і поїду додому монтувати відосик. Скоро буде. Ти не покажеш. Нам взагалі гріх жалуватись. Ви просто подивіться, у нас тут долари, щоб на хвилиночку, розуміли, вводяться. Тому все у нас відносно круто, реально. І дякую всім, хто у нас купує та взагалі з нами. Оп, пістолет. Як новий. Ну так, да. Знижечка 10% на нього, тому що ми використовували його для зйомок. Що, буду летіти? Всім гарного дня, до побачення. Так, я дивлюсь, іду, а тут сусіди щось роблять. Коли відкриття? Ти що, подивіться, це взуття. Можна я зайду? Ти що, ти що? Ось такий магазин буде поруч зі мною. Київська 87,
А тебе залітайте. Силочка буде в цьому. В описі у відео. Ти що, сказка, сказка. Поїхав, заберу дружину. Так що, сусіди з'являються. Саньок відкриває магазин. Все, звичайно, оригінальне. Тому, ну, вони ще не відкрились. Не знаю, коли відкриття. Але так, на майбутнє, щоб ви знали. Так, моя дружина гуляє в парку. Зараз, скоріш за все, почнеться дощик. Треба забрати, щоб не намочились вони. І там ми вже будемо монтувати відосики і закидати. Так, взагалі круто, що ви в мене є, реально. Навіть там невелика, можливо, кількість людей дивиться, але мені дуже приємно. Також цікава ваша думка з приводу такого формату контенту. Чи обов'язково буду робити, як і робив, да, якісний в плані, що з відеооператорами, якісний монтаж. Але от планую ще знімати так. Знаєте, воно, можливо, навіть десь є якісь кадри вставлені не дуже. Але чи взагалі картинка наріжує око і по звуку чи вам норм? Напишіть, для мене це реально дуже, знаєте, як... Треба розуміти. Якщо вам не подобається, я таке робити не буду. Це 100%. Вівторок, парк, і дуже багато людей гуляють. Дивіться, не знаю, припаркуватись нереально. Ну, можливо, десь відпрацюють, але от проїхав, повністю люди в кафешках сидять, каву п'ють, дякуючи нашим Збройним силам України, всім захисникам, захисницям, завдяки кому маємо змогу відпочивати та взагалі насолоджуватись життям. Дякую вам величезне. Так що, можливо, хтось за кордоном чи з інших міст, покажу вам трішки Житомира. У нас з'явилася скейт-площадка для діток. Дітки катаються на скейтах, морозиво руть. Бачите, полісся розмалювали в виді м'яча. Вон дітки щось виступають. А свої дітей поки що знайти я не можу. Де вони? Будемо шукати. Так, Бандійка, привіт. До речі, мама почала вести ютуб-канал. Да, змінимо назву. Подивіться, що дітки виступають. Що, їдемо додому? Полетіли. Там, до речі, центральна вулиця Михайлівська. Якщо будете в Житомирі, завітайте туди. Знайдете там, ну, прогуляєтесь, там кафешка, фонтанчик. Тому не дякуйте. Ви знаєте, що в Житомирі найбільше у висоту в Україні прапор України? Дивіться, оце центр у нас, такий храм, не видно, також тут в центрі фонтан, а щось давно він не працює? Чи вже на фонтана немає? Реально немає? А ні, є фонтан, але щось він не працює. Так, часи руть, ви ж всі їсте морозиво руть, воно ж робиться в Житомирі, ось бачите годинник, на якому всі житомиряни відслідковують годину та температуру повітря. Так, що будемо сьогодні вдома їсти? Не знаю. Якщо ви хочете, щоб вас зняли з найгіршого вашого ракурсу, запросіть Артема, будь ласка. Ку-ку! Все, їдемо, їдемо, їдемо. Коротше, пробуємо роздуплятися з приводу тіктока, таким сленгом скажу. Коротше, що тут кляцати? Хочеться познімати відео, тому що, от, наприклад, зняли відео, воно зайшло на 460 тисяч переглядів і відразу були замовлені. Тому от починаю щось крутить тут, але зовсім не розумію, як що обирати. Блін, як його тут зняти? От бачите відео на 460 тисяч зайшло і відразу замовлення. Так, ефекти. Що ми познімаємо? Ну це й можна відкрити. Так.
підійде. Коротше, пробуємо, не знаємо. Якщо вийде, я обов'язково вам про це розповім. І будете також знімати TikTok і розвивати свій бізнес. А у нас вже перекус. Єва їсть короля. Бабушка передала. Їй подобається, це нормально. Передавай привіт. Всім вітання. Кажи, хай підписується на канал та ставить вподобайки. Мама дивиться, що? Кіпню минучу? Норм. Все, я пішов працювати. Так, під'їхали друзі. А де Назар? Добрий день. Хеллоу. Така бандійка. Так, вирішили йти на каву. Потрібно взяти коляску, щоб не прийшлося в руках нести. Так, я от знімаю просто контент. Знімаю хуйню часть два. А я забув ключі вдома від машини, коляска там, тому в гардеробній. Мама пішла за ключами і зараз виправиться ситуація. Ось такі краєвиди види. А де Назар? А де Назар? Він куклі волосся вириває. Головне, що немає. Зараз чайочок, кафійочок і гулять. Так, кафійочок на базі. Зараз йдемо до бабулі, які продають овочі, фрукти. До речі, можна в них розраховувати з терміналом. Там ходить мужик по базару. Вони його гукають. Ви йому сплачуєте кошти, а він дає готівку бабушкам. Тому ось такий бізнес працює. Оля, розкажи, як вибрати справжню смачну черешню? Оце чорна, буде смачна по-любому. А які ще ти можеш порекомендувати? Не знаю. Найдорожчі. Найдорожчі, так? Да? Так, прийду за тобою, подивлюся, як ти обираєш. Хочу стати інтуїтивною, чорною. Ти як обираєш черешню? Просто беру найтемнішу, найбільшу. А можна, будь ласка, громче щось казати? Можна, ні, будь ласка, влице телефоном дивіться. Коротше, базар. Зараз Оля обере. І покажу, чи дійсно смачна, чи ні. Так, Оля обрала полуничку і черешню. Саму дорогу брала? Так? Да? Що почем? Так. А ти... 55, а по 90 не дуже. Так, отам женщини, нічого не купуй. То, що прямо за цим чого? Магазином. Бо вона мені вчора гнилу полуницю продала. Реально? Так. Да? А є така тема, да? Скинуть полуничку. Хочеш і не хочеш теж. Ти мені кришку дав. А що мені вдягати? Так. Пару слів для преси. Так, катаємося. Тай, та-та-та-тай, тай-та-та-та. Подобається тобі? Чи воно на ожогі? До речі, знайомтесь, це наша собака Муля. Муленька, так. Всім дякую, хто додивився цей випуск до кінця. Це вже третій раз. Да, третій раз вже кажу, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І цікаво взагалі, який відсоток людей дивиться до кінця. Тому я буду дивитися в статистику. Якщо ви додивились до кінця, напишіть коментар. І що, всім гарного вечора, слава Україні!